пане Тібері. Доброго дня. Раді вітати вас у Ocean Gallery на виставці The World of Icons. І, як ви вже казали, це виставка певні підсумки діяльності Київ Non Object, КНО. І до яких виставків ви дійшли протягом року? І що саме за виставка відбувається зараз у Ocean Gallery? Ну так, справді це певний підсумок річної роботи, але тут, напевно, треба сказати про певну історію. Бо вона починалася набагато раніше, ніж ця річна робота. І я почав цю історію із 11-го року, коли в Щербенко Art Gallery була виставка «Проблеми абстрактного мистецтва». І тоді ми зібрали декількох наших друзів-іноземців із Америки, із Швеції. Здається, з Німеччини були. І таким чином, і крім того, крім виставки, була невелика конференція. Два дні конференції було, ми говорили про всі проблеми, пов'язані з абстрактним мистецтвом. І коли вся конференція закінчилась, раптом ми зібралися, українські, київські художники, і зрозуміли, що час не вистачає нам, що от конференція закінчилась, а ми ще все не проговорили ті речі, про які ми хотіли якось продовжити. І так вийшло, що запропонували нам, в цей же час було запропоновано нам приміщення в Булгаков, музей Булгакова. А у мене була паралельно ще одна дуже важлива ідея, з якою я носився до того декілька років, робити виставки одної картини. Одна картина – це зовсім інше, коли вона в приміщенні, ніж, скажімо, комплекс або декілька робіт, пов'язаних один з одного. Почалося з того, що 22-го, не пам'ятаю, якого місяця, це була перша виставка. І крім того, там була ще, я зрозумів, що одна робота, якимось чином це треба пов'язати із іншими медіумами. Да? І так з'явилася у нас пропозиція альянса з музикантами, з філософами, з художники з художниками, і письменники, поети. І яке було наше здивування після декількох виставок, проєктів, які ми зробили, коли виявилося, що ми то думали, що це цікавить тільки нас, художників, а виявилося, що і музикантам, і композиторам, і філософам це теж дуже цікаво. Це приблизно одинакові проблеми, з якими стикаємося. Очевидно, ця роздробленість і розірваність різних професій давала себе знаки, і це дуже добре було і дуже вчасно, коли ми зібралися в альянсі. Альянс пропрацював 4 роки, потім по різним причинам він розпався, але він задав дуже важливу річ і поряд і завдяки соціальним мережам, Фейсбуці, про нас узнали якраз ті наші колеги за рубежом, за кордоном, які зараз дуже багато представлені тут. І так через річну перерву виник КНО, причому виник він по ініціативі, по суті, нашого друга Біла Грюнера, австралійця, і такого ентузіазму, який вже до цього у Австралії зробив декілька виставок. А потім виявилося, що такі ж групи існували в Європі, у Бельгії 8 років існувала, потім розпалися вже у той момент, коли ми зібралися, вже їх не було. А у Франції, у Німеччині. Біл Грюнер, коли вже лайкаючи нас, і вся ця переписка, листування, яке у нас було в електронних мережах, він раптом запропонував: слухайте, у мене в Європі буде такий тур його виставок. І давайте, якщо ви встигнете і організуєтесь як окрема група Київ Non-Objects, то ми у вересні закінчиться мій тур, ми приїдемо до вас і зробимо таку презентацію. І справді він привіз з собою роботи дуже багатьох тих художників, які зараз тут представлені. Більш того, він запропонував дати роботу Олівє Массе, це такий класик монохрома, він живе в Нью-Йорку, швейцарський художник.
І він прислав нам ескіз свого настінного розпису, який нам треба було просто реалізувати. Ну і з цим ми, по суті, відкрили роботу Кіно, а вже нас, це було, здається, у вересні, так? А вже із січня місяця ми почали працювати як лабораторна робота. А чому лабораторна? Тому що це були дуже важливі речі, які ми проговорювали, продумували і фактично в проєктах реалізовували дуже багато тих проблем, перед якими стає сучасне мистецтво в її формі того, що називається non-objective art. Як ви вважаєте, чи доречним буде питання, наскільки зараз є актуальним на сьогодні безпредметне мистецтво? А якщо ми пов'язуємо його із традиційним уявленням про безпредметність, безпредметність все-таки першим про це сказали такі художники, як Кандінський і Малевич, то, звичайно, певна архаїчність у цьому є. Справа в тому, що скоріше треба знову звертатися до проблеми реальності, але з якою вона постає, як платоновська ідея, або реальність буквально у вигляді на фоні. Її треба порівнювати тоді, скажімо, якою є реальність, з якою працює зараз цифрова реальність, умовно кажучи, да? А і реальність в старому традиційному вигляді. А які останні елементи ми маємо, коли розуміємо, що є цифрова реальність? А цифрова реальність – це якраз наше сучасне уявлення про реальність. Вона зовсім інша, ніж останньою реальністю є елемент пікселя. Да? Це найменша частина. І ми втрачаємо, по суті, те, що було колись у старому уявленні про реальність, її тактильність, її заглибленість, є поверхня, є її глибина, є розуміння поверхності, є розуміння, яким чином ти через цю поверхність доходиш до сутності. А мені здається, тут дві речі дуже важливі, бо коли ми дивимося, скажімо, на реальність маленького полотна, який перед нами, нічого, крім самої фарби, нам більше не треба мати. Це реальність. Вона має часовий і просторовий вимір, але вона знаходиться як частина символічного простору, який є позаду нас в історії мистецтва, і ми розуміємо, звідки лягом це йде, як довго на протязі там, століть цей символічний простір вибудовувався. Інша справа, що ми маємо справу ще з одною річчю, це проблема картини. Люба картина є продовження стіни, і це є площина, яка заповнена з однієї сторони або умовним зображенням фігури, або ми бачимо її як чисту реальність, просто реальність фарби. І якраз ця ідея безпредметності, вона в даному випадку вирішує дуже важливу річ, на якому рівні реальності ми розглядаємо цю поверхність. Якими принципами ви користуєтесь при побудові експозиції? І чи може розглядатися експозиція, наприклад, конкретно ця експозиція, як окремий твір мистецтва з колективним автором? Ну, думаю, так. Думаю, так. І це продовження того питання, яке перед цим задавали, відносно того, яким чином працює картина і те, що я називаю кольоровим об'єктом. Картина як такий знак символічного простору, вона закрита і сконцентрована сама на собі. А кольоровий об'єкт – відкрита структура. Коли я робив у Булгакова експозицію «Icon», здається, так вона називалася у мене, там були три роботи. Був фотографія Буїстова, був Турі Суметі, Сіметі, італійця об'єкт, і відео Тимура Деймі.
Відео є абсолютно абстрактне. Спектр називався «На великій плазмі». Коли ми його включили, по-перше, зразу стало ясно, що, скажімо, фотографія і об'єкт пропадають, або плазма забиває все. А друге, коли ми його поставили, плазму ставили на ці підставки або на стінку, зразу ти попадаєш в якийсь магазин електроніки. І це страшенно мішало. Контекст зразу стає. І поки я не помістив, в якийсь момент, коли стало ясно, що, скажімо, фотографія і цей об'єкт знаходиться на рівні очей, і тільки після цього, як ми помістили плазму вниз на землю, якби по досвіду, коли ти ходиш по експозиції, стало ясно, що тут ти йдеш в чистому людському виміру, а потім ти очі падають вниз на плазму, і вони відриваються цей простір один від одного. Таким чином, випадковість, наприклад, те, що ми поставили її на підлогу, відірвала і зробила зовсім автономну зону для плазми і відірвала цей простір від такого антропоморфного простору фотографії і об'єкту. А можете дати пораду звичайному глядачеві, який прийде на виставку, як йому подолати цей страх перед невідомим і незрозумілим? А тут треба просто зрозуміти дуже одну важливу річ, чим відрізняється простір, з якими ми працюємо, і роботи, з якими ми працюємо, від того, що люди звикли дивитися і бачити традиційні картини. Я завжди і на всіх лекціях і завжди пишу про те, що картина в її звичному вимірі, який ми звикли бачити, а їй 500 років вже, да, і вся класика ми знаємо, вона, як ми навіть виражаємося, ми читаємо цю. Тобто є певні літературно-текстові основи, з якої якби картинка ілюструє певні речі, які існують і відображають світ. І тому ти становишся перед картиною, ти її щитуєш, або не щитуєш, якщо ти знаєш щось, ти добре вчитуєшся в цю історію, ти розумієш, що за цією історією тут є якесь зображення, там є якісь психологічні речі, які ти можеш прочитати, які ти можеш зрозуміти. Коли ти попадаєш в простір, який ми вибудовуємо, я б це назвав не читання роботи, а це зовсім інше досвід. Тобто я це називаю двома стратегіями. Стратегією висловлювання, коли я чіткі якісь висловлювання, і людина як глядач зчитує їх і розуміє, про що йде мова. А в цьому просторі ти маєш пережити досвід або сприйняття, або несприйняття. І негативний, і позитивний досвід одинаково важливий. А якщо ти не сприймаєш, твій досвід негативний, це не має ніякого значення насправді. А ці об'єкти абсолютно автономні, і вони впливають на тебе, якщо ти готовий включити свій досвід. Переживання, я знову повторяю, негативний досвід – це теж досвід. Ця виставка називається «The World of Icons». І вона є такими собі підсумками діяльності КНО впродовж року. Так. І яких висновків, до яких висновків ви прийшли, і що ця виставка собою являє? Ну, справді, це підсумок. Я думаю, що тут просто зібрані майже всі роботи, які в окремих проєктах були з усіма окремими проєктами і з окремими ідеями працювали. А тут вони починають говорити не індивідуальними речами, а цілим хором, як хоровий такий заспів або багатослів'я. У вас в КНО і у виставки, які організовує КНО, входить багато іноземних авторів. І хотів запитати, і різні традиції, різні школи є, по-перше, інша мова. І ще тяжко працювати з такою різноманітністю авторів з різних країн світу? Ну, це цікавий досвід якраз за того, що виявляється, що ми не одинокі. Не тільки у всесвіті, але і в Європі, і у світі. І ті традиції, да, які всі вони
зводяться і постійно підкреслюють всі наші колеги і в своїх текстах, і в листах, коли ми обговорюємо ці речі. Вони всі опираються на традиції Малевича, в першу чергу. Малевич – це для них це одна з найважливіших фігур. Нашим колегам з-за рубежа нема великих протиріч. Театр століття. Для них це важливо бути частиною КНО і якби лабораторії, яка досліджує неформальне, нефігуративне мистецтво. Так, як вони і писали, і говорили, для них це дуже важлива річ. А коли була перша виставка у вересні у Малому Арсеналі, вони приїжджали сюди, там десь 5 або 6 художників приїхали. І яке щастя для них було, коли вони ходили по Києву і дивились по маршруту Малевича. А коли вони були у мене в майстерні, там буквально там 500 метрів був дім, де народився Малевич. Це все для них було взагалі абсолютно святе. От зараз є така думка, що зараз конкурують не держави, а вже конкурують міста на глобальному рівні. Ну, світ глобальний. І щоб людину, наприклад, туриста з Франції, чи просто людина, яка захоче жити в Києві, треба інфраструктура і музеї, все має бути в місті для того, щоб привернути увагу. І я думаю, що в частності музей сучасного мистецтва міг би дати певну таку, поставити як точку на карті Київ. Абсолютно згоден. Це вплинуло, ваша думка? Ну, без цього точно сучасне місто не є сучасним містом. Бо добре, коли в Україні є не один музей, а кожен місто має мати музей свій сучасного мистецтва. Але, на жаль, у нас немає. От, наприклад, є таке місто, як Більбао, ви знаєте. Да. І в кінці 80-х, на початку 90-х, воно переживало велику рецесію. І міністр економіки регіону, і мер Більбао прийняли таке, можна сказати, вольове політичне рішення будувати музей сучасного мистецтва, саме Гугенхайм Більбао, і вкладати в інфраструктуру гроші. І музей будувався довго, по проєкту Франка Гері. Було витрачено на музей понад 200 мільйонів доларів, і розраховували, що музей відіб'ється там 3-5 років. Але насправді музей відбився вже в перший рік. І економіка регіону, всього регіону, почала йти вверх. І зараз щороку сам музей генерує 400 мільйонів євро прибутку. Чому нам в Україні не зробити щось подібне? Ну, я не пам'ятаю, хто про це сказав, але, здається, була така статистика, що капіталізація Пікассо набагато перевершує капіталізацію Газпрому. Чи варто, щоб держава займалася якоюсь соціальною рекламою мистецтва, чи пропагуванням мистецтва? Чи виділяла гроші, наприклад, на виготовлення робіт, на продакшн художниками? Зробити, наприклад, яка ваша ідея? Зробити чи парк скульптур, чи зробити цілий район віддати під галереї, під майстерні художниками? Ви думаєте, це може бути варіант такий? Ну, тут можуть бути абсолютно різні варіанти, і той, і другий, і третій. Є ще декілька досвід міст і того ж Нью-Йорка, де віддаються всі ці великі райони. А Париж інакше поступає. Насправді, я добре знаю, що вони час від часу якийсь район віддають художникам і новим галереям. А вони розцвітають через якийсь час, як і в Нью-Йорку, це стає страшенно дорого, район розвивається. І вони, художники, перекочують в інші міста. Ну, будем надіятися, що в Києві Київ не залишить цю ідею. І я не знаю, чи район. Можливо, хоча б на початку почати з музею сучасного мистецтва, а можливо, із якихось старих будівель, які зараз просто зносяться всюди, але віддати їх під якісь, можливо, майстерні, можливо, це мають бути такі комплекс галереї
де під одним дахом може бути дуже багато галерей, і це дуже швидко дасть свої плоди. Що ви вважаєте, не вистачає українським художникам, щоб вони змогли повністю вийти на світову якби арену, не ринок, а світову навіть арену, і як зробити так, щоб Україна в глобальному контексті стала частиною світового процесу як ринку? Ну, потроху художники і галереї починають виходити, це, звичайно, не масовий який прорив. Але тут треба все-таки дуже точно зрозуміти, що поки Україна як країна, як держава не вийде на передові позиції, художників теж будуть сприймати як художників з третього світу. Добре, що ви хотіли побажати підписникам Ocean Gallery і майбутнім відвідувачам нашої виставки? Я надіюся, що люди, які завтра прийдуть на вернісаж, а потім будуть приходити на в галерею, стикнувшись з таким, можливо, не дуже ясним, да, зрозумілим для всіх світом цих робіт, будуть зважати скоріше на досвід, а не і на досвід того знання, яке у них є, і розуміння, що мистецтво розвивається зовсім по своїм законам, і якісь речі ми просто пропустили. А в Ocean Gallery я бажаю успіху. Я думаю, що в цьому році у вас були великі успіхи, з чим я вас і поздоровляю, а я надіюся, що це не буде не останній успіх. Добре, Тібер, дякую вам за інтерв'ю. Гарно поспілкувалися. Радий, що ви дозволили нам цю виставку влаштувати. Дякую.